погоди на вівторок, 3 жовтня. Схід сонця 6 година 52 хвилини, захід 18 година 29 хвилин. Місяць у рибах, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 0,6. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 32,9 у 1999 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 жовтня 2017 року у Миколаєві та області вранці очікується ясна погода, а всередині дня і до самого вечора буде хмарно, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура плюс 3 градуси, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 16 градусів.